І знов, щось мені підказує ех, моє неспокійне серце, що російський ГАЗ буде прив'язаний до дати 9 грудня. Ви знаєте, що це за дата. Париж, нормандський формат. От давайте розберемося, куди, хто і навіщо туди їде. Почнемо з куди? Куди приїжджає наш видатний Голуб Миру Зеленський? А він приїжджає на зустріч із двома найбільш газозалежними від Росії країнами: Німеччина та Франція. Це дві країни, які в тісній спальці перебувають із Газпромом. І я недаремно на Газі акцентовую увагу. Саме тому на передній план виходить питання газу під кінець цього року. На газі буде повністю зав'язана і Донбас, і Крим, і завершити війну, і, мир, і перемир, і все інше саме на російському цьому мишоловочному газі. Куди він приїжджає? Цифри на вашому, на вашому екрані. Я хотів би, власне, щоб ви зрозуміли, що Європа є дуже серйозно прив'язана до Газпрому, оскільки вона споживає власне російського газу майже 180 мільярдів кубів. З них половина. 87, ну майже половина, фактично, половина проходить через Україну, тобто тут без України вони ніяк. Російський газ становить 40% від усього газу споживання в Європі, тобто, фактично, Газпром ну не монополіст, але 40% гравець по купівлі газу для Європи. Російська нафта також становить 27%. Тобто четверту частину усієї нафти, яку не купляє Європа, виручка Росії становить 8 трильйонів рублів, що фактично є половина прибутків основних доходів, живих грошей Росії, що ще раз доводить, що Росія це є просто така велика бензоколонка в центрі Європи. Куди приїде? Ось туди. Як ви думаєте, чи не впишеться тема газу і втрати енергетичної? Незалежності України, усі ці нормандські приватні, прямі, кулуарні, якісь там переговори з Путіним. От і думайте тепер. Тепер друге питання: хто приїде? Дуже цікаві відео. Ну, чисто випадково, один із. Моїх прихильників чи глядачів мені надіслав це відео у приват, відео датоване уявіть собі, собі десятим роком. Молоденький хлопчик, КВНщик, майже як до кумира, до кумира звертається до кого б ви, як ви подумали? Звичайно, до Владимира Владимировича. Дивимося. Я ще забресію чоловіку, від котрого завісить моя, та да що там моя судьба всієї України? Владимир Владимирович. Владимир. заберіть мене, а? ну а за долги, я вас очі прошу. Ну, ось, тепер питання до Єлізавіт Петровн. Президентом країни вашими руками стала людина, яка хотіла в 2010 році жартома за долги, щоб Путін забрав. Ну що ж, Володимир Олександрович, ваша мрія збувається? 9 число на носі. Підіть і попросіть. Це ж ваш кумир, судячи з усього. І питання: навіщо ви туди їдете? Ось питання від всіх українців.